У подорож на велосипедах на південь вирушила кропивничанка Юлія Пліндик разом із другом. До цього спонукав карантин. Звернулась, я була за рубежом, вернулась, здесь карантин, передвигаться как-то нужно, поддерживать физическую форму как-то нужно. Ще раніше дівчина планувала подорожувати машиною по Європі, однак зрештою відмовилася від неї, обрала Україну та її краєвиди. Ми вирішили з другом замінити, скажімо так, нашу ідею і попутешествовать по Україні. У нас теж дуже багато красивих міст. Вот. Велосипед – це спорт, це свіжий воздух. Можна на машині путешествовать, но на велосипеді я дуже люблю отдыхать в палатках, дикарями, поэтому для мене этот варіант, скажімо так, новий і дуже інтересен. До велоподорожі Юлія готувалася місяць. У більш досвідчених мандрівників дізнавалася, що краще брати з собою, яке обладнання купувати. Вот здесь у мене так називаємо домик. Це гермомішок, який не промокає. Там у мене спальник і палатка. Каремат, здесь в сумках у мене горілка, то, в чому готувати, одежда. Также там у мене ремкомплект, дополнительная камера, ну, по кухне там самое простое, некоторая еда, чашка моя любимая, это у меня колонка, это водичка, ну, с музыкой, бывает, я думаю, веселее. Вот. Естественно, есть фонарик, сзади тоже есть фонарик, это обязательно, особенно на трассе и вечернее время суток. Вот. Также есть солнечная батарея, с помощью которой буду заряжать свои гаджеты. Вот. Ну, камера снимать это все. Ну, и шлем, конечно же, безопасность. Чіткого маршруту друзі не визначали. Юлія зізнається, останнім часом не дуже любить планувати, аби потім не засмучуватися, якщо не вдасться реалізувати задумане. Возможно, я вернусь через два дня, а возможно, через місяць. Ми во времени поки що не ограничені, поэтому хотілося б посмотреть як можна більше красот в Україні. Сначала будем двигаться в сторону Кременчуга, а там, скорее всего, в сторону моря. Иногда такие мысли посещали меня, вроде бы, ну, может, не надо мне это все. Но я всю жизнь мечтала путешествовать. Поэтому, ну, это столько эмоций, столько воспоминаний, что какие-то силы и преграды стоит преодолеть для этого. Перевіривши транспорт та екіпіровку, Юлія разом із другом вирушають у подорож. Усе побачене кропивничанка фільмуватиме, а потім опублікує у соцмережі. Якщо все складеться добре, хочуть на двоколісних подолати до 2000 кілометрів. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.